Вередували вередниченьки, що не зварили варениченьків. Не вередуйте, вередниченьки, наваряться варениченьки. У сірої горлички туркотливе горличко, туркоче горличка, через туркотливе горличко. Дзищить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Хитру сороку спіймати морок, а на сорок сорок – сорок морок. Галасливі гави й галки, гусеня взяли скакалки, гусенята їм гілгочуть, що й вони скакати хочуть.